Вітаю вас. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 22 листопада. У студії працює Олександра Балох. Сьогодні мої колеги готували таку інформацію. Вшанували пам'ять День гідності та свободи. Додому у труні. ДТП із заробітчанами. Люди обурені, перевезення подорожчало. Без змін. Децентралізація на Закарпатті. Упродовж 21 листопада окупанти 11 разів відкривали вогонь по позиціях українських військ. Про це повідомляє прес-центр ООС. Упродовж минулої доби ворог здійснював обстріли в районах населених пунктів Кримське, Новозванівка, Новолуганське, Авдіївка, Славне, Красногорівка, Павлопіль, Гнутове та Широкине. Російські окупаційні війська вели прицільний вогонь із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Унаслідок обстрілів один із військовослужбовців об'єднаних сил зазнав легкого поранення. День гідності та свободи відзначили на Хущині. Місцева влада разом із жителями вшанували пам'ять героїв Революції Гідності. Більше у сюжеті далі. На Хущині відзначили День гідності і свободи. Його встановлено указом президента України Петра Порошенка від 13 листопада 2014 року. Мета – донести до всіх українців об'єктивну інформацію про доленосні події в Україні, а також вшанувати патріотизм і мужність громадян, які стояли на захисті демократичних цінностей, прав і свобод людини, національних інтересів України та її європейського вибору. Свято, на моє переконання, покликано утвердити ідеали свободи, ідеали гідності, донести і об'єктивну інформацію, об'єктивну картину і сьогоднішнім, і майбутнім нашим прийдешнім поколінням про повторюся ті події, які відбувалися в нас в Україні, про дійсно напевно, відповідальніші дні в історії молодої незалежної української держави, дні двох революцій. Так, на честь двох революцій – помаранчевої 2004 року та Революції Гідності 2013-го – і з'явилося свято. Нині це п'ята річниця громадянського подвигу. Коли загинули кращі сини, безпосередньо ми повинні шкодувати за втраченими життями, ми повинні сумувати разом з їхніми родинами. Тому що кожен, хто віддав своє життя, він мав власну сім'ю, він повинен був дбати, піклуватися про неї. Тому саме, я думаю, що за указом президента і було нагороджено оцих 100 чоловік почесним званням Героя України. Цього дня українці традиційно вшановують пам'ять загиблих під час революції на Майдані. У Хустському районі запалили лампадки пам'яті. Мамко ж моя, не лай мене, хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму. Хуст також долучився до відзначення п'ятиріччя Державного свята Гідності та Свободи. Як усе було, далі у сюжеті. У міському парку імені Героїв Майдану поблизу пам'ятника Небесній Сотні хустяни й зібралися. Кожен, хто прийшов, приніс з собою квіти, аби вшанувати пам'ятну дату і передусім тих, хто віддав життя на столичному Майдані за велику ідею – зберегти цілісність і суверенітет України та не зламати дух нації. Смуток на обличчях, сльози в очах і нестримне бажання, аби таке більше не повторилося, аби закінчилася нарешті війна на Сході і панував мир у всьому світі. Ми віддали данину честі, поваги тим людям, які загинули, це Небесна Сотня, тим людям, які поранені і до сьогоднішнього дня мають надзвичайно серйозні понівечені травми. Ми зібралися в честь тих, які залишилися живими, і які відстоювали нашу свободу і нашу гідність. Свічки пам'яті присутні запалили на мітингу реквієм і поклали їх до підніжжя пам'ятника Янголу-революціонеру.
від гармат на руки. Студенти стали рушійною тою силою, які почали цю революцію, які боролися за свободу, за краще. Ну, не все, звичайно, збулося, що вони хотіли, що вони планували, але ми саме найменше, що ми можемо, це пам'ятати про їхню велику жертву. Постійно треба вшанувати пам'ять загиблих. У четвер, 22 листопада, у Верховній Раді на порядку денному – розгляд державного бюджету. Урядовці ж кажуть, цьогорічний головний документ країни буде вкрай складним через те, що настав час виконувати зовнішні фінансові зобов'язання, повертати гроші, які брали понад 10 років тому. Менше фінансуватимуть діяльність президента на 11%, Кабмін – на 9%, Верховну Раду – на 4%, субсидії за житлово-комунальні послуги населенню – на 20%, а це 16 мільярдів гривень. Більше фінансуватимуть оборону всього на майже 101,5 мільярд, МВС на 25%, Національну поліцію на 21%, СБУ на 15% більше, охорону здоров'я на 10%, освіту на 13%, соціалку на 27 мільярдів більше. Із них на покриття дефіциту збиткового пенсійного фонду 166 мільярдів гривень. Дороги на 56 мільярдів гривень більше. Інфляцію наступного року прогнозують на рівні 7,4%, а ВВП на рівні 3%. Та і мінімальна зарплата. У 2019 році вона становитиме 4173 гривні. «Укравтодор» завершив роботи із будівництва, ремонту доріг у 2018 році. Про це під час засідання уряду сказав керівник Державного агентства автомобільних доріг Славомір Новак. За його словами, сезон із будівництва та ремонту доріг уперше закінчений наприкінці жовтня, початку листопада. Далі цитую. «Цього року дотримувалися маршрутного принципу. Наша мета до 2022-го – поєднати всі обласні центри між собою», – сказав Новак. За його словами, на дорогах державного значення виконано 95% робіт. Наш основний принцип – економне використання бюджетних коштів, підкреслив Новак. До слова, у межах робочого візиту до Закарпатської області керівник Державного агентства автомобільних доріг України Славомір Новак проінспектував завершення ремонтно-будівельних робіт на дорозі Мукачево-Чоп. Батьківщина не голосуватиме за проект державного бюджету на 2019 рік, адже він не підвищує соціальних стандартів. Про це заявив у кулуарах парламенту перший заступник голови фракції Сергій Соболєв. Він зауважив, що при підготовці кошторису України на 2019 рік до другого читання влада не врахувала правки фракції, і тому він залишається бюджетом бідності та стагнації. Конституційний суд визнав конституційним закріплення у Конституції курсу України на членство в Європейському Союзі та НАТО. Про це повідомила представник президента у Верховній Раді Ірина Луценко. За її словами, рішення про визнання президентського проекту змін до Конституції підтримала більшість – 14 суддів. Це дає парламенту можливість розглянути документ у сесійній залі, сказала Луценко. У прес-службі Конституційного суду цю інформацію поки не коментують, зазначивши, що коли буде офіційний висновок, його опублікують. 11 листопада у Чехії трапилася смертельна ДТП за участі закарпатських заробітчан, зокрема, це жителі Хуського та Виноградівського районів. У результаті зіткнення мікроавтобуса, де перебували українці, із вантажівкою померло четверо громадян, п'ятого транспортували до лікарні. Процедура репарації тіл загиблих тягнулася 9 днів, і тільки на 10-й заробітчан у трунах доставили додому. Сьогодні їх поховали. Більше у матеріалі Вікторії Василинець. Відео з місця ДТП поблизу містечка Тржінець, Чехія, оприлюднили чеські колеги. У неділю 11 листопада близько 4-ї ранку мікроавтобус із закарпатськими заробітчанами, жителями Хуського та Виноградівського районів, зіштовхнувся з каміоном. Удар був такої сили, що обидва автомобілі з'їхали з дороги, а мікроавтобус ще й перекинувся на дах. В результаті аварії четверо українців загинуло, п'ятого у важкому стані транспортували до лікарні. Дізналися ми про дану трагедію, так як всі, в засобах масової інформації та соціальної мережі Facebook. Дійсно, трагедія сталася у п'ятьох сім'ях, двоє з яких знаходяться в селі Кіріші, це територія Хуської міської ради.
Василь Сабадуш додає, що наразі одна із сімей постраждалих звернулася до Хустської міської ради за матеріальною допомогою. Вже на найближчому засіданні сесії гроші родинам виділять. Це їхні чеські закони. Звісно, це сталося на їхній території. Вони визначають повноваження таких, щоб звернутися до їхньої поліції. Ми поки що не маємо. Це лише в компетенції Міністерства закордонних справ дійсно. І ми не зверталися до правоохоронних органів Чеської Республіки. За кермом мікроавтобуса був 20-річний Євген Росоха. Родичі кажуть, хлопець їхав додому до вагітної дружини. Був дружений, да, жінка, жінці 17 років. Їздив часто в Чехію, ну так це стало. Теж ще невідомо нічого, хто там був винуватий, там йде ще слідство. Родина досі не може оговтатися від трагедії. Із матір'ю юнака поспілкуватися не вдалося. Жінка з хати не виходила. Хлопець нормальний, хороший, повний життя. Якби жити лиш, трудився, змагався. Знаєте, ще я дуже накипаю, що нашим правителям треба подякувати за те, що наші діти мусять так тяжко копійку заробляти і по світу ходити. Коли ви дізналися про трагедію? Понеділок на обід. Ну, батьки або бабка дізналися ще вечором, але пізніше трошки. Процедура ж репатріації тіл загиблих тягнулася 9 днів. І тільки на 10-й заробітчан у трунах доставили додому. Одним із пасажирів мікроавтобуса був односельчанин Євгенія, 46-річний Михайло Вовчок. Нічого не відомого, так, що відомо, що йшов додому. І не один раз він і з дому йшов, і додому йшов. І сам колись людей возив, і за рулем був, і прочі, і заробляв, бачите, у будинках все тільки заробляв, не обманом, якимось шляхом, все через музлі, все. Роками він ходив на заробітки. Сьогодні загиблих поховали, а про історію ще одного пасажира мікроавтобуса, який дивом залишився живим, ми розповімо у наступних випусках «Часу». Смертельна ДТП. Аварія сталася 21 листопада між селами Драгово та Золотарево Хуського району. Поки невідомо, з яких обставин зіштовхнулися два автомобілі – Toyota Camry та Шкода Octavia. Та унаслідок автопригоди обидва водії, жителі села Золотарево, 90 та 96 років народження, від отриманих травм загинули на місці. Ще два пасажири були госпіталізовані до Хуської ЦРЛ із різними ступенями травм. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини події. Верховна Рада посилила відповідальність за керування транспортними засобами у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. За законопроект проголосували 239 народних депутатів. Зокрема, стаття проекту закону про керування транспортними засобами в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, за кермом передбачає покарання у вигляді штрафу від 17 тисяч гривень до 34 тисяч із позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Також в остаточній редакції документу йдеться, що ті самі дії, вчинені повторно, караються штрафом у 51 тисячу гривень із позбавленням права керування на строк від 2 до 3 років. Вчора, 21 листопада, близько 9 вечора на пост поліції в Нижніх Воротах прибули наряди правоохоронців. Приїхали на чолі із керівництвом. Майже годину вели перемовини із протестувальниками, які кілька днів перекривали трасу Київ-Чоп у Нижніх Воротах. Не порушувати теж громадський порядок і не порушувати права других громадян. Я точно так же буду з вами стояти на всіх ваших мирних акціях поруч з вами. І не допущу, щоб ваші права хтось порушив. Доки буду стояти, стільки буду забезпечити правопорядок. І думаю, більшість працівників, як патрульної поліції, так і Національної поліції Закарпатської області, буде стояти на стражі прав і свобод всіх громадян краю, і не тільки краю України. Розійшлися мирно, і вже за годину протестувальники покинули місце акції непокори. Наразі траса вільна для проїзду, машини рухаються у звичному режимі. Однак мітингувальники переконують, це ще не кінець. Наразі обдумовують подальший план дій. Нагадаємо, майже 3 доби учасники громадської організації ДОСТа перекривали міжнародне шосе із вимогами знизити тарифи на газ, ціну на дрова та лояльне розмитнення для євроблях.
Розмір мінімальної пенсії в Україні з 1 грудня 2018 року зросте до 1497 гривень. Про це під час засідання повідомив віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко. Далі цитую. Перерахунок буде здійснений усім пенсіонерам, чий розмір пенсії залежить від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, зазначив він. За його словами, чергове підвищення пенсії також має відбутися із 1 січня. Підвищення має зачепити 500 000 пенсіонерів та військових пенсіонерів. Наступне підвищення заплановане на березень 2019 року. У березні ж, за словами Розенка, пенсії мають зрости на 12-17%. Нагадаємо, за період із 2013 до 2016 року середня пенсія в Україні зросла. Найбільше у суддів та військовослужбовців. Проїзд громадським транспортом на Волуваччині подорожчав. Місцеві жителі обурені. Вартість квитка із гірського села до райцентру у середньому зросла на 8-10 гривень. Окрім того, тамтешні скаржаться на відсутність деяких маршрутів. Водії просто відмовляються їхати жахливими дорогами. Наші журналісти відреагували на звернення і виїхали у напрямку Ждінієва, аби з'ясувати, що кажуть люди і чи є шляхи вирішення у цих проблем. Аби з'ясувати рівень забезпечення громадським транспортом жителів Волуваччини, знімальна група вирушила у напрямку Ждиніївського куща. Перша зупинка – село Підполоздя. 90 гривень зараз коштує біля Дужгорода. Перед цим десь було 70-80. Суті. У нас тільки рейсові їздять, так маршрутки не їздять. А чого? Бо немає тут сполучення такого в Воловецькому районі. Сполучення дуже погане. На роботу там, якщо в Воловець добираються, то попутками. Якось купируються, по двоє-троє чоловік їдуть машиною, бо автобусом це нереально. У центрі села Ждиніїво на зупинці чекають автобус, в основному люди похилого віку. Було дешевше, правильно. Та було по 15, по 20, а то було 25, мабуть, заплатив. За місяць тому їхали в Воловець. Подорожало. А гроші не підлягають тому, бо що платня нас? Що пенсії? 1500 рублів – то пенсія. До села Щербовець від повороту з дороги Підполозя-Ужок – 1,5 кілометри. Проте водії автобусів їхати сюди відмовляються. Наразі курсує лише один рейс у незручний для жителів час – в обід. Зранку у нас практично немає автобусного сполучення із районним центром. Багато людей, маючи соціальні потреби, здавати документи на субсидії, відвідувати хворих у лікарні і так далі. На жаль, у нас у ранковому маршруту немає сполучення Щербовець-Воловець. Люди вирішують ці питання наразі, будемо так говорити, мабуть, шкільним автобусом. Добираються до цього моста і тут роблять пересадку. Жителі села Буковець обурені не тільки співвідношенням ціна на якість пасажирських перевезень, а тим, що на вихідні жодного рейсу у населений пункт не здійснюється. На вихідні, в принципі, походу у нас дуже великі проблеми. Я звернення громадян, що треба б його відновити. В суботу, неділю рейси, по крайній мірі, з Волоцька, ну, і з райцентру мали б бути сполучені з Волоцьком. Ціни піднялися, якість не змінилася. Якщо вже якість, люди не звертають на якість перевезень, то на ціни дуже звертають. Тому що якщо підросла, наприклад, ціна з 28 гривень до райцентру, до 35, для наших людей, які, походу, є без роботи і є в основному пенсіонером, їм потрібно, щоб ціна не зростала. Аргументують свою позицію і водії. Як має культурно? Або ним рано подміти, летає, як людьми подміти, їм рано, кожен рано. Тима всіма, що зверху сидять над нами. Кожен день під неутра лежати, кожен день, бо ти яму то не можеш удержати вже, не знав, де ті гроші дівати. Давляться майже нема. А підняли ціни? Якщо далі так будуть дороги, як буде крошитися, ламатися, то страхота буде. Керівництво району про проблему транспорту знає. Ціни піднялися, я би не сказав, що дуже суттєво, але ми ж знаємо ситуацію, ціни на бензин також піднялися. Автоматично перевозчики так само, це ж приватні підприємці, вони також думають, як би їм якісь кошти заробити. Плюс дороги, самі знаєте, жахливий стан, особливо цієї дороги, що йде на розтоку. Два автобуси їздили на Воловець у нас. Було три колись, а тепер лише два автобуси. Один автобус відмовили по тій причині, що і людей не вистачає навіть. Люди стараються власним методами добиратися. Чим мотивує перевізник? Він робить пробні рейси, бачить, скільки в нього пасажирів за місяць він робить пробний рейс, бачить він, скільки пасажирів він перевозить. Якщо він є збитковий, звичайно, що він цього робити не може. І тоді вони тільки йдуть на конкурсній основі, виграють маршрути. Так передбачено законодавство. Сільські голови спільно готують звернення до керівництва району, аби посприяли більш якісному забезпеченню транспортом гірські села Воловеччини.
За останні півроку в плані децентралізації на Закарпатті практично нічого не змінилося. Нині в області, які було, всього 6 ОТГ. Стільки ж чекають на висновок, щоб об'єднатися. Три з них близько року. Так само і немає перспективного плану. Більше розкаже моя колега. Закарпаття й досі – одна із останніх областей в рейтингу об'єднання територіальних громад. До прикладу, три об'єднані територіальні громади так і не отримали висновку від обласної адміністрації. Це Мукачівська, Виноградівська та Великоберезнянська. А Залужинська та Городівська об'єднані територіальні громади втратили разом за 2017 та 2018 роки понад 13 мільйонів гривень. Щоб зробити термосанацію дитячого садочку на дві групи, це такий класичний дитячий садочок невеличкої, ну, тобто села, наприклад, потрібно близько 2 мільйонів гривень. От. Тобто ми розуміємо, що за ці гроші, як мінімум кожна з цих громад могла би зробити термосанацію садочку. От, 2 мільйони – це близько 15 кілометрів освітлених доріг. За словами Олега Лукаші, реформу децентралізації визнали однією з кращих в Україні, адже вона зачіпає майже всі сфери життя громад. Проте не було враховано темпи її реалізації. На сьогодні вже мали бути сформовані всі об'єднані територіальні громади. Натомість цей етап посунули на 2020 рік. По темпах просування цієї реформи, все-таки ми не маємо ні другого етапу, ми не маємо ні того, що, власне, очікувалося стосовно покриття всієї території України об'єднаними територіальними громадами. Тим не менше, цей процес відбувається. Ну, на жаль, він не відбувається так у нашій області. Загалом нині в Закарпатті 6 об'єднаних територіальних громад – Іршавська, Тячівська, Вільховецька, Перечинська, Полянська та Баранинська. Не краща ситуація в області із перспективним планом. Його так і немає. А вже 23 грудня в Україні відбудуться перші місцеві вибори у 135 об'єднаних територіальних громадах. «Укрзалізниця» відкриє продаж квитків на всі поїзди, що курсуватимуть після 9 грудня і з 26 листопада. Про це повідомляють на сайті компанії. Наразі до графіка руху вносять остаточні коригування, пов'язані з проведенням ремонту інфраструктури та запуском швидкісного експресу до аеропорту Бориспіль. Також нині враховуються пропозиції щодо оптимізації курсування пасажирського рухомого складу. Відзначається, що із 9 грудня вводиться в дію новий графік руху пасажирських поїздів на 18-19 роки. Також завершується робота щодо призначення додаткових поїздів і вже із 5 грудня розпочнеться продаж квитків на поїзди, що курсуватимуть у період масових перевезень під час новорічних та різдвяних свят, підсумували в «Укрзалізниці». Нагадаємо, наразі на сайті «Укрзалізниці» неможливо купити квитки на дати після 9 грудня. Взяв хабар, відповідають. Так вважають жителі села Пушкіно на Виноградівщині. Стосується це діючого сільського голову, якого ще у 2014 році спіймали на отриманні неправомірної вигоди. Досі триває судова тяганина, проте голова села продовжує виконувати свої посадові обов'язки. Актив громади села Пушкіно зібрався біля Виноградівського районного суду в очікуванні чергового засідання у справі п'ятирічної давності, коли голову села упіймали на хабарі. Люба взятка є незаконна, розумієте? Люба взятка є незаконна, але суд встановлює рішення, чи то законно, чи незаконно, не ми, розумієте. Просто факт був, сесія не голосувала, відповідно надходжень бюджет не було, значить що? Ну, я думаю, суд прийме рішення. Проте місцевих жителів більше обурює, що голова села і досі виконує свої посадові обов'язки. Вже на протязі 5 років справа, як порушена кримінальна справа, і він перебуває на посаді голови села. І це вже тягнеться так 5 років, і люди не погоджуються з цим, тому що взагалі на момент, поки справа триває, він мав бути усунутий від своєї посади. Для Виноградівщини це справа резонансна, тож підтримати жителів села Пушкіно прийшли й активісти краю. Зараз в процесі суду побачимо, що які висновки зробить суд, що нам скаже, а далі потім будемо якісь свої громадські рішення приймати. Засідання у справі Василя Вегеша за частиною 3 статті 368 та частини 1 статті 366 Кримінального кодексу України мало розпочатися о 14 годині. Проте суддя, який веде справу, вийшов до людей через півгодини, аби оголосити, що розгляд переноситься на 30 листопада. Тривалий час у нас не ходили по справі потерпілі, так і на даний час потерпіли і не ходить. Справа лише розпочата, декілька засідань було проведено, допитання
десь близько 5-6 свідків. От, щодо інших свідків вони викликалися, зараз судове засідання у нас не з'явився обвинувачений, а також не з'явилася прокуратура. Справа тягнеться з тривалий час, оскільки вона ходила декілька разів на апеляцію. У мене справа була передана, по-моєму, лише у 17-му році, і з 17-го року не міг розглядати справу у зв'язку з тим, що не з'являвся у судове засідання потерпілий. Варто додати, сільський голова Пушкіно теж не з'явився на засідання суду. Зв'язалися телефоном з головою села Пушкіно. Настояща підстава, то було перед Пасхою, спеціально на вихідні зроблено, щоб мене затримати. І ця людина підставила не тільки мене, підставила людина з кого голову, Ершавський район, село Гребля, Сочка Михайло Васильович. Далі підставила у вишкові зубного лікаря. Вмудрився з працівниками служб дати хабаря Шопа Самардаку. Потім в мене судове засідання, він не являється. Ми його до цього часу не можемо закінчити, тому що він є потерпілий. А то, що я в 15-му році були вибори, йшов на вибори, я повне право маю йти на вибори, тому що у мене немає ще до сьогоднішнього дня, немає ВЛК. Голова і активісти села сподіваються, що чергове засідання таки поставить крапки над «і» у цій справі. Аномальний холод Україну накриває північний антициклон. 23 листопада суху і прохолодну погоду в Україні буде визначати гребінь північного антициклону. В більшості областей температура впаде нижче кліматичної норми для цього періоду. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Однак опадів не прогнозують. В Ужгороді роми презентували книгу, в якій вмістили найколоритніші пісні свого народу. Це твори, що досі професійно ніде не записували, а передавали виключно від батька до сина. За словами авторів, ця збірка допоможе більше розвивати їхню культуру та пропагувати правильні цінності. Більше в сюжеті наших журналістів. Таланти не мають національного обмеження. Наприклад, роми живуть музикою. Носіями музичного фольклору завжди є роми в будь-якій місцевості, де вони знаходяться. Свого часу, коли я була при Балтиці, і до нас підійшли роми, сказали: «Ви з України?» Я кажу: «Да, при Балтиці». І вони кажуть: «А ми вам щось зіграємо». І вони нам зіграли 10 хвилин «Думу про козака Голоту». З музичним супроводом презентують і книгу «Музичний фольклор ромів Закарпаття». Це було для нас якби першим таким досвідом у написанні цієї книги. І, в принципі, я дуже задоволений, що ми дійшли до кінцевої мети. Аладар та Вільгельм Папою – порядники та автори книги. Батько і сином продовжують свою музичну династію. Збірці відомі твори, які передавали від покоління до покоління, але досі їх ніде не записували. Відома ромська народна пісня «Андро Вердан Друко Знане», яка стала відомою завдяки фільму «Табор ходить небо». Воно знімалося тут у нас. І ніде не говорилося, що вона закарпатських ромів. Це дасть, я думаю, великий поштовх для розвитку нашої культури, для пропагування, збереження ромської культури, для пропагування цінностей. Ще один представник музичної династії та автор Едуард Пап. Чоловік пригадує, як його покоління підростало на ромській музиці та як вона розвивалася. Я думаю, будуще покоління будуть благодарні, тому що вони будуть читати, будуть бачити, будуть гордитися, що в нас були такі прекрасні музиканти. Ці музиканти, їх поіменно знали во всьому бувшому Совєтському Союзі. В Будапешті, в Вені, в Словакії, їх всіх знали. В книзі понад 30 розділів, у ній поєднані пісні різних поколінь, а також інтерв'ю самих музик. Збірку доповнюють світлини, а в її кінці вперше в історії закарпатського музикознавства поставлені на нотну грамоту 32 пісні закарпатських ромів. Таке було останнє повідомлення на сьогодні. А що на вас чекає у часі п'ятниці? Дивіться далі. Потребують ремонту сільські дороги. Історія життя. Презентація книги. На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами та довіряєте. У студії працювала Олександра Балух. До зустрічі.